У сучасної молоді свої топи, а от мрії схожі – пов'язати своє життя з футболом. Вони кращі за багатьох дорослих у комп'ютерних справах. Втім, обираючи між футбольним симулятором в онлайні і реальним матчем в офлайні, віддають перевагу другому варіанту, підтвердять найкращі експерти – мами. Футбол. Він живе футболом, для нього тренування, також є індивідуальні тренування. Він завжди, він би жив тут на полі. Він маму навчив правилам футболу? Ну, так. Що таке офсайд? Що таке вінгери? Хто? Вінгери. Вінгери? Я не можу відповісти на це питання. Він потрапив до футболу сам, це було його бажання. Він сам вибрав цей вид спорту. Я його возила на танці, на плавання, фігурне катання, акробатику возила його. Про футбол взагалі не було в нас з ним розмови. Ну, він чогось десь побачив і вирішив сам займатися футболом. Ми на тренуванні однієї з груп Академії футбольного клубу «Кривбас». На початку – ігрові вправи, відпрацювання окремих елементів, потім – матч. На кожне наше тренування у нас є тема, на яку ми повинні працювати, відпрацьовувати певні елементи. Тобто там індивідуальна майстерність – це одне, потім у нас є принципи преимущества, є також техніка, тактика і все інше. Тобто немає такого, що тільки дали м'яча і одним м'ячем граємо. Поділили на дві команди і ми повинні щось добувати певний результат. Ні, такого немає. Перші групи, вони живуть футболом та, я гадаю, що вони хочуть стати майбутніми футболістами. Всіх футболістів знають по іменам, вболівають, дивимось, іноді разом збираємось в футбол. Тобто живуть цим. Власне, і сам результат у дитячому та юнацькому футболі не в пріоритеті. Тренери звертають увагу зовсім на інше. Результат – це більш є психологічним моментом. Тобто, коли перемагаєш, ти, звичайно, ти є піднесений духом, тобі хочеться ще більше перемог здобувати. А це для них, для нас, як для тренерів, це гра, це їхні індивідуальні якості, ми повинні їх і вдосконалювати. Це для нас є певна інформація, кожен турнір. Багатою на інформацію була і нещодавня поїздка до Києва. У столиці вихованці Кривбасівської академії зіграли на турнірі пам'яті легенди українського футболу. Турнір Лобановського їздили неділю назад. Прийняли участь, зайняли 7-е місце Сільвер Лізі. Можливо, трошки можна було краще виступити, але це на дитячому рівні це все ж таки досвід. У юних футболістів все, якщо не як у дорослих, то точно максимально наближено. Навіть обираючи між перемогою команди та поразкою, але з красиво забитим голом, гравці відповідають, не вагаючись. Прийти з поля, ну команда виграла. Ти командний гравець? Ну, капітан. Без забитого м'яча, але команда виграє. Це чесно? Так. Дуже красивий м'яч. Команда виграла. А поки все нові й нові тренування, бо ж великої мети маленьких футболістів ніхто не скасовував. Я смотрю на своїх кумирів, там Роналдо, Мессі, Неймар. І мені якось теж хочеться бути схоже більше на них. Я мрію грати в Арсеналі, Барселоні, Динамо, Кривбас. А для цього потрібно працювати. 99% роботи, а вже 1% таланту ми віднайдемо. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Постфактум. Це була програма «Постфактум». Зустрінемося в цій студії за тиждень. Тримайте.